А в Кабмине сегодня разбирались, что же случилось с реестром электронных деклараций, который лежит уже неделю, и почему чиновники не могут внести туда данные о своих доходах. Думали чиновники над проблемой, как же быть тем из них, кто не успеет отчитаться до 31 марта, как того требует закон. Ответы на эти вопросы узнаем от Ирины Романовой. Присутствие в зале, где заседает правительство главы НПК, никого не удивляет. О том, что в среду Кабмин, среди прочих, рассмотрит и проблему зависшего почти на неделю реестра электронных деклараций, стало известно накануне от руководства Минюста. Поэтому первый вопрос у журналистов к Наталье Корчак – что же все-таки произошло? Причину может сказать только системный администратор. Этот же вопрос главе НПК адресуют и министры. У меня прибыли наши співробітники, великой кількості. Кажется, Андрій Олексійович, ми не можемо подати декларацію. Четвертий день при спробі подати електронну декларацію, вони фізично не можуть це робити. Ні вдень, ні вночі. Скільки б я не намагалася пояснити, мене тут би й не почули. Є у нас системний адміністратор, є договірні зобов'язання. Будь ласка, задавайте і до них питання. Ви сядьте і зробіть свою роботу. Ми робимо свою роботу. Ну я бачу, просто мільйони декларацій. Ви не бачите, ви не хочете цього бачити. Там є дзеркало, ви можете стати і сама на себе кричати. Ви самі не здатні організувати роботу з вашого сайту. І таким чином ви ставите всіх людей перед загрозою 2 роки тюрми. Національна поліція не може відкрити одноразово 100 тисяч проваджень відносно тих людей, які не заповнили декларацію. Зависший реестр вызывает возмущение практически у всех министров, но ответы главы НПК не удовлетворяют ни их, ни премьера. Тут, як не запитаєш, поток інформації не про що взагалі. Яка заробітна плата керівника НАЗК? 101 тисяча плюс премії. В місяць? Немає премії. Немає премії. Я хочу, щоб людина, яка отримує 100 тисяч гривень у місяць, працювала на ефективному рівні. Шановні громадяни України, я думаю, що в такий момент ви маєте зрозуміти, як мені нелегко. Сідайте, будь ласка. Выслушав главу НПК, за трибуну приглашают руководителя госспецсвязи, предприятия, которое отвечает за бесперебойную работу реестра. До 31 марта ожидали 1,5 миллиона деклараций, поэтому к возросшей нагрузке на сайт были готовы, но подвело оборудование. В этом обладнании аппаратному при передаче данных в сховище дуже низка швидкість передачи цих даних. Все робиться для того, чтобы система працювала, чтобы збереження даних было надежным. Сейчас в реестре 1,3 миллиона документов. Это с учетом 400 тысяч черновиков, которые пока не могут загрузить в реестр. Поэтому тем, кто подает отчеты о доходах впервые, в ГСС советуют не спешить. Время до 1 мая у них еще есть. А вот в Минюсте нашли решение для чиновников, которые должны отправить декларации до 31 марта. На наступному тижні мы выйдем с відповідною инициативой до украинского парламента, чтобы эти люди не притягалися до кримінальної відповідальності, тому що в їх діях фактично немає вини. Ніхто нікому не дасть завалити систему. І я вважаю, що це питання не політичної атаки зараз, от те, що відбувається. Це просто професійна непридатність. Що з цим робити, я вже сказав. Зібрались разом і пішли в відставку. Ні, я не буду виходити в відставку, коли я сама для себе не прийму. Уволить руководство НПК за профнепригодность правительство не может, объяснили в Минюсте. Поэтому ничего не остается, как инициировать изменения в закон и объявлять новый конкурс на замещение руководящих должностей агентства. Ирина Романова, Сергей Килимник. Подробности. Телеканал Интер. После выговора в Кабмине члены нацагентства собрались на свое заседание и, в свою очередь, сделали выговор работникам госслужбы спецсвязи. Но после получаса споров и пересудов виновных в срыве работы реестра они так и не нашли. В НАПК во всем обвинили администратора сайта госспецсвязи, а там кивают на программное обеспечение и технику, закупленную самим же нацагентством. Я те саме чув в попередньому етапі подання електронної декларації. Слово в слово я те все чув. Ми не можемо пікавись. Ми можемо так пікавись. Ви мали би не перекладати відповідальність на суб'єктів декларування, а забезпечити належну роботу реєстру. Ви цього не зробили. Нам дає обладнання, надає обладнання НАЗК. Програмне забезпечення надає НАЗК. Ми лише є адміністратором. Ми намагаємося зробити максимум можливого з того, що ми маємо.
Подобная ситуация с зависшим единым реестром, напомню, была и в первую волну подачи Е-декларации осенью минувшего года. Тогда чиновники возмущались невозможностью отчитаться о доходах, а вот сами их доходы стали поводом для возмущения и украинцев, и мировой общественности. Но вот происхождение этих чиновничьих миллионов и в кэше, и в банках так никто и не выяснил. Не дошли руки. Тем временем антикоррупционные органы выясняют отношения. Между НАБУ и антикоррупционной прокуратурой черной кошкой пробежала Укрзалезница. САП закрыла уголовное производство против сотрудника компании, а НАБУ этим возмущено. Речь идет о производстве, где должностное лицо подозревают в нанесении убытков госпредприятию на сумму 20 миллионов гривен. В прокуратуре говорят, что поскольку доказательств вины чиновника нет, дело закрыто. А в бюро настаивают, что сделано это без объяснений и каких-либо на то причин. Ми занепокоєні даною ситуацією і в зв'язку з цим звернулися за роз'ясненням до керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назара Холодницького і сподіваємося, що він зважить усі обставини та не дозволить через необґрунтовані рішення своїх підлеглих уникнути відповідальності підозрюваному.